У Запоріжжі горе-водій, викладач вишу, вже кілька років потрапляє на відеореєстратори запорізьких водіїв під час того, як грубо порушує правила дорожнього руху. Правоохоронці не втомлюються складати протоколи, а керівництво вишу, де працює професор, всерйоз взялося за його виховання. Сам професор у тому, що керує автівкою саме він, не зізнається. Чи вдалося спіймати невловимого порушника нашим регіональним колегам? Дивіться далі. Проїзд на червоний. Виїзд на зустрічну смугу та проїзд майже по п'ятах перехожих. З такими порушеннями вже декілька років поспіль потрапляє на камери відеоспостереження автівка академіка та доктора технічних наук, професора кафедри прикладної екології Запорізького вишу Юрія Куріса. Патрульні поліцейські кажуть, про витівки водія знають. Протоколи на чоловіка складали неодноразово. Патрульні складали відповідні матеріали, але там надалі якби суд вже вирішує. У кожної людини є право оскаржити своє порушення. Ми пішли до вишу познайомитися з Горе Шумахером. Та усю інформацію про порушення ПДР відкидає. Номер зареєстрованої машини, яка бачиться на відео, це моє власне авто в електронному кабінеті. Тобто адміністративних порушень на період особисто мною чи сплачених адміністративних штрафів мною не було зроблено. Каже, номер авто з відеороликів і дійсно його. Та ось сам транспортний засіб та водій інші. От їх здалека видно, от ці красні зліва і справа. На тих цих відео цього немає. Машина на інше на відео, тому що жодного логотипу з автопозначенням Toyota немає. Вона пригнана з Латвії, на деякий час цепляються номери та використовуються. Публікація відеоматеріалів із порушенням ПДР вважає наклепом з боку власників інстаграм-пабліку, який пов'язує з ходом судової справи з ДТП, в яке потрапив восени. Тож вже звернувся у кіберполіцію. Заздалегідь відомий наклеп на мою наукову та навчальну діяльність. У листопаді 2020 року з телефонної розмови, телефони передані в кіберполіцію, був зроблений телефонний дзвінок, який говорив мені про це, що може бути зроблений такий інформаційний тиск, який викликає підвищує соціальну протести. Версію про те, що за кермом автівки хтось інший використовує, Юрій Куріс і під час виховних бесід із керівництвом вишу, в якому працює. Я з ним двічі на цю тему особисто розмовляв. Він мене запевняв, що за кермом це не він. Що ніхто не встановив, що за кермом саме він знаходиться, що він свята людина. От. І що він ніколи не зганьбить високе ім'я Запорізького національного університету. Але на наше прохання проїхатися з вітерцем професор відповів сьогодні без колес. Хоча знана автівка майорить на парковці вишу. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.